Сьогодні поговоримо, чи потрібно пасинкувати помідори. Все залежить від того, які саме різновиди просто помідорів ви посадили. Щоб зрозуміти, чи потрібно брати до рук ножиці, помідори ділять на 3 основні групи. Низькорослі, середньорослі і високорослі. Низькорослі детермінантні пасинкувати не потрібно або мінімально. Це ті сорти, які мають певну висоту, зазвичай які досягають до 60 см, які формують кілька кистей з плодами і зупиняють свій зріст. Чому не потрібно їх пасинкувати? Якщо в них видалити усі пасинки, ви просто позбавите себе врожаю, адже саме на цих бічних гілочках формується велика частина помідорів. Іноді у них видаляються найнижчі пасинки до першої квіткової кисті, щоб кущ краще провітрювався біля землі. Високорослі – це ідентермінантні сорти, обов'язково пасинкуються. Ті помідори ростуть без упину вгору і можуть досягти аж до 3 метрів і випускають величезну кількість бічних пасинків. Якщо кущ не пасинкувати, він перетвориться на зелені джунглі. Рослина витрачатиме всі сили на нарощування листя, а плоди зав'яжуться дрібними та не встигнуть дозрівати. Крім того, у густих кущах моментально з'являється фітофтора. Як їх потрібно вірно формувати? Їх потрібно максимум залишати у 2 стебла, видаляючи абсолютно всі бічні пасинки щотижня. Здебільшого це високорослі чері, може бути дебарау сорт. Ось томати середньорослі напівдетермінантні, пасинкують помірно. Вони виростають зазвичай від 1 до 1,5 метра, і тут потрібен золотий баланс. Зазвичай кущ формують у 2-3 стебла, залишаючи найсильніші пасинки під першою квітковою кистю, а решту видаляють. Існують декілька правил пасинкування. Не запускати. Видаляти пасинки, поки вони маленькі, довжиною 3-5 см. Вони ще не встигли забрати у куща багато енергії. Не виривайте пасинок повністю під корінь зі стеблом. Залишайте маленький пеньок заввишки приблизно 1 см. Тоді на цьому місці новий пасинок уже не виросте. Обирайте вірний час для пасинкування. Проводьте процедуру зранку у суху сонячну погоду. За день ранка відірваного пасинка затягнеться на сонці і всередину не потрапить інфекція. А після дощу або під час сильної роси пасинкувати не бажано. Пам'ятайте, пасинкують помідори регулярно. Впродовж усього сезону вегетації. Оглядайте кущі щотижня. Якщо запустити процес, пасинки виростуть великими і заберуть у рослини всі сили. Проводьте процедуру вранці або ввечері, коли немає сильної спеки. Першу процедуру проводять вже через 14 днів після висадки розсаду у ґрунт. А потім повторюють кожні 10 днів, видаляючи зайві бічні пагони довжиною 4-5 см. І пам'ятайте, наприкінці літа необхідно провести завершальне пасинкування. У серпні видаляють усі нові пасинки та прищіпують верхівки кущів, оскільки нові зав'язі вже не встигнуть дозріти, а лише будуть забирати живлення у плодів, що вже не виростуть. Нехай вам все вдається легко та без перешкод, а кожен новий день приносить упевненість у власних силах, натхнення для великих справ і затишок у вашому саду.